Ці фотографії до нашої редакції надіслала Марія Копичак із міста Берегове. Розповідає, прогулювалися з друзями містом, як побачили нещасну собаку, яка потрапила у неволю. Тварина стояла між решіткою та дверима. Місця було настільки замало, що вона не могла навіть сісти. Коли небайдужі люди до неї підійшли ближче, вона почала скулити. Ну, щодо того, що сама залізла, хотіла якось її витягнути, якось, ну, відігнути грати якось. І залізти вона там, ну, сама, в принципі, не могла ніяк. Вона хотіла лягти, навіть просто впасти, але їй було настільки боляче, так як воно знизу вже мало ще більше. Марія із подругою викликала поліцейських. За словами жінки, серйозно на виклик. Копи не відреагували. Свідки кажуть, відбулося все на території драматичного театру примісінько в центрі міста. Це одне з улюблених місць для прогулянок з дітьми. Через деякий час до місця події приїхали рятувальники та звільнили пса. Поліцейські, за словами жінки, хотіли, аби Марія підписала заяву про те, начебто собака сам потрапив до пастки, і власник театру до події жодним чином не причетний. Аби дізнатися хоча б якісь подробиці події, ми зателефонували Дільничному. Я не дивився навіть, за яку адресу зареєстровано дане повідомлення. Я тільки так одним глазком знаю, що там йшла щось розмова про повідомлення про собаку. То у мене просто на руках тільки матеріали, що я не співаю. У нас і так немає людей. Марія розповіла, поліцейські сказали знайти людину, яка дійсно могла познущатися над собакою, складно. Тож, як і в багатьох ситуаціях, обов'язки держави беруть на себе волонтери та просто небайдужі люди. Це не перший раз, коли чоловік займається іздевательствами над животними. Тобто, ну, правильно люди, що написали заявлення, але тепер, мені кажется, потрібно піднімати СМІ, потрібно піднімати людей, які живуть рядом, писати колективне заявлення. Адвокати стверджують, якщо постаратися і знайти винуватця, то довести його причетність до знущання реально. Причина криється в людському факторі. Відсутність бажання в слідчих просто розслідувати ці справи. На сьогоднішній день жодних перешкод я не вбачаю. Зрозуміло, що законодавча база трішечки слабенька з цього приводу, і процент справ, які доходять до суду, дуже малий. Вони не хочуть просто гаяти час на це і вважають, що це є їх марною тратою, їх робочого часу. Чи вдасться знайти винуватця цього знущання, головне у подальшому довести його вину, покаже час, а поки контролювати хід розслідування будуть волонтери.